10 травня. Коротко про стан справ в місті. Слава Богу, у нас 9 травня минуло з повітряними тривогами, але на Черкащині все мирно, все спокійно, все тихо. Тому традиційно дякуємо нашим Збройним силам України. Ворог запускав провокації, але 9 травня минулося мирно, зокрема у нас в Смілі і на Черкащині. Всі об'єкти і підприємства критичної інфраструктури працюють без змін. Паливна криза в нас присутня. Звертаюсь до всіх мешканців міста, хто має можливість пересісти на громадський транспорт, пройтися пішком, проїхатися на велосипеді. Прошу забезпечити наявність палива, щоб у нас було для об'єктів критичної інфраструктури. У нас певні домовленості є, ми зараз проводимо це все. Але на сьогодні паливна криза все ж таки присутня. Сьогодні ми запускаємо роботу нашого фонтану, однієї з окрас нашого міста. Я думаю, сьогодні ми запустимо повноцінну його роботу. Будуть пусконалагоджувальні роботи проходити ще. Але, думаю, протягом тижня ми повністю все відрегулюємо і запустимо роботу фонтану. Комендантська година в нас без змін. З 22 до 5 години ранку правила комендантської години ніхто не змінював. Тому зберігайте спокій, в комендантську годину знаходьтеся вдома і при повітряних тривогах перебувайте в укриттях. Традиційно хочу подякувати смілянам за громадянську позицію, за волонтерські справи, які проводяться у нас. Ми щодня майже відправляємо гуманітарну допомогу, приймаємо гуманітарну допомогу і бійцям на фронт, і тимчасово переселеним громадянам допомагаємо. У нас на сьогоднішній день вже близько 5 тисяч офіційно зареєстрованих тимчасово переселених громадян. Крім того, присутні і які не зареєстровані офіційно, тому кількість населення міста зросла. Звертаюся до тимчасово переселених громадян для того, щоб підтримували в чистоті наше місто, для того, щоб соблюдали правила благоустрою нашого міста. Звичайно, у нас не вдалося відремонтувати, закінчити дорогу Н01. Є певні там перешкоди, але ми тимчасово там вже усунули, відгрейдерували тротуар. Я думаю, що коли буде мир і спокій, ми обов'язково продовжимо ті добрі справи, які розпочали в минулому році. Тому традиційно дякую Збройним силам, дякую за спокій. Все буде Україна і слава Україні!